Подільських атовців запрошують до об'єднання. Всеукраїнська асоціація учасників бойових дій створила власний осередок на Хмельниччині. Наразі в ньому лише близько 200 атовців. Утім, організатори сподіваються на членський приплив. До себе запрошують кожного, хто зі зброєю у руках захищав Україну на Сході, членів їх сімей та волонтерів. Не відрікаються і від місцевих громадських об'єднань учасників АТО. Кажуть, із ними готові співпрацювати, аби у жодному разі нікому не нашкодити. Ми не збираємося наступати на п'яти тим громадським ініціативам, які вже вдало і ефективно впроваджуються на Хмельниччині. Ми хочемо збудувати комунікацію з цими громадськими організаціями, узнати, де у них вже щось робиться, щоб паралельно не забирати ту функцію, яку вже виконується. Але є інші напрямки, які вони, може, ще не охопили. Серед таких керівництво обласного осередку організації бачить розвиток військово-патріотичного виховання. Кажуть, цьому із 30 шкіл обласного центру лише у двох дітей навчають, як годиться. Решта, на превеликий жаль, пасе задніх. І це при тому, що сьогодні військово-патріотичне виховання чи не найнеобхідніший предмет для кожного справжнього чоловіка. Ну, я взагалі уверен, да, що кожен чоловік має мати хоча б на начальному рівні розбирати, збирати автомат, метання, там, допустим, учебних гранат, а также оказание первой медицинской помощи. Ну вот и в нашу задачу входит организация взаимодействия со школами, с действующими спортивными учреждениями, с воинскими частями, чтобы организовать помощь в более качественном и проведении занятий, допустим, по призывной подготовке с молодежью в школах. Крім цього, в асоціації планують займатися і рештою питань, які наразі турбують атовців. Нічого нового – правова допомога, оформлення статусу учасника бойових дій та матеріальна допомога тим, хто сьогодні воює на Сході. По суті, всім цим займається кожна із 24 чинних організацій учасників АТО краю. До речі, вони уже готові до об'єднання. Щоправда, поки не до загальноукраїнського, а до місцевого. В суботу на Хмельниччині учасники бойових дій планують створити обласну громадську раду. Незважаючи на це, можливості співпраці із новоприбулою в область всеукраїнською асоціацією не відкидають. Я тільки за об'єднання. Моя позиція така. І проти того, що створюються якісь фейкові організації, які будуть просто дублювати одне одне, я проти цього. Об'єднуватись – так. Співпрацювати – так. Ну, но шукати чергового гетьмана – ну, я особисто проти. Атовці області додають, наразі пропозиції щодо співпраці від Всеукраїнської асоціації до них не надходило. Її ж очільник каже, усе тому, що свою діяльність в краї тільки починають. І незабаром обов'язково звернуться до своїх регіональних попередників. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський. Новини. Телеканал «Ексклюзив».